Правоохоронці вибили зізнання, заявив головний фігурант у справі вбивства Оксани Макар та побиття 18-річного хлопця. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Головний фігурант справи вбивства Оксани Макар Євген Краснощок заявив, правоохоронці вибивали з нього зізнання. Про це повідомив заступник голови Центрального районного суду Миколаєва Володимир Алєніков. Він вимагає переглянути вирок, але особливості перегляду вироків за нововиявленими обставинами, на відміну від апеляційного оскарження, до речі, да? полягають у тому, що суд розглядає тільки в межах поставленої заяви. Тобто особа має конкретно зазначити, яку обставину вона вважає нововиявленою, і суд перевіряє тільки те, чи мала місце в дійсності вказана особою обставина, і чи може вона гіпотетично вплинути на щось. Все інше наново суд не переглядає. Євген Краснощок просив переглянути вирок ще у 2017-му. В заяві йшлось про рішення інституції Європейського Союзу, згідно з яким неприпустимими є докази, отримані внаслідок катувань обвинуваченого. Він каже, що працівники поліції під час досудового розслідування застосовували до його незаконні заходи, внаслідок чого примусили його до зізнання. Прізвищ працівників поліції він не вказує. Обставин він теж не вказує. Саме через це судом ухвалювалось про залишення його заяви без руху, для того, щоб він це роз'яснив. Після апеляційної скарги обвинуваченого рішенням суду постановили, заяву розглядатимуть. Належний розгляд цієї заяви без участі обвинуваченого, яка, ну, по-перше, прямо передбачена вимогами діючого законодавства, а по-друге, з огляду на зміст цієї заяви, ну, не зрозуміло, що він хоче, не зрозуміло, які обставини він вважає нововиявленими, не зрозуміло, через що він звертається до суду. Суд має це розібратися, до речі, відповідно до ухвали апеляційного суду, і має винести рішення на підставі того, що він дійсно хоче. За такого суд прийняв передбачене законом рішення, яке передбачено на такі випадки, про етапування засудженого для того, щоб він роз'яснив суду, що зрештою він хоче, і які обставини він вважає зрештою нововиявленими. Зараз Євген Краснощок відбуває довічне покарання в Чернігівській області. Володимир Алєніков каже, колегія суддів, що розглядатимуть справу, ще не збиралась. Розглядає колегія суддів. Для цього необхідно, щоб колегія суддів подивилась і прийшла до висновку, на яких, звісно, доказах взагалі будувався цей вирок, який вплив от того, на що він посилається, на ці докази. І в залежності від цього колегія прийме рішення. Ну, наразі ці розмови всі є передчасними, оскільки, по-перше, колегія ще не збиралась. По-друге, як людина написала таку незрозумілу заяву, то, може, він, зрештою, нічого і не скаже зрозумілого. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, вранці 10 березня 2012 року на покинутому будівництві, тоді на проспекті Леніна, миколаєвець Олег Найда знайшов обгорілу дівчину. Незважаючи на важкі травми, вона була живою. У неї обгоріло понад 55% поверхні тіла. У важкому стані дівчину 10 березня було доставлено до лікарні. 16 березня через відділення реанімації Миколаївської міської лікарні номер 3 Оксану літаком відправили до Донецького опікового центру Інституту невідкладної і відновлювальної хірургії імені Гусака. Оксана Макар перенесла низку складних операцій. 29 березня дівчина померла. Оксана Макар напередодні події випила в барі з двома хлопцями, з якими пішла на квартиру до третього. Там молоді люди вступили з нею в статевий зв'язок. Вона пригрозила піти в міліцію і її задушили. Упевнені в тому, що дівчина мертва, Євген Краснощок, Максим Присяжнюк і Артем Погосян винесли її на будівництво. Там, за версією слідства, чоловіки підпалили Оксану і пішли. Євгена Краснощока засудили до довічного ув'язнення. Вирок щодо двох інших фігурантів – 15 років в'язниці.
Залишається у комі. Стан 18-річного миколаївця, якого вчора знайшли непритомним біля розважального закладу у центрі міста, медики називають важким. Стан хворого стабільний, але залишається дуже важким. Хворий знаходиться в реанімаційному відділенні і йому ще потрібно буде друге оперативне втручання з наступною пластикою, якщо стан хлопчика це дозволить. Лікарі діагностували черепно-мозкову травму тяжкого ступеня важкості. Він буде обстежений, але його стан не дозволяв обстежити його досконально в приймальному відділенні. І він був піднятий до реанімаційного відділення для подовження обстеження в його умовах. Були проведені реанімаційні міроприємства та взагалі підтримка життєвих органів та систем. При дообстеженні на комп'ютерному томографі була виявлена великих розмірів субдуральна гематома внутрічерепна та була прооперована. Нагадаємо, непритомного хлопця забрала швидка допомога від торговельно-розважального закладу, розташованого на перетині проспекту Центрального та вулиці Садової. 17 березня близько 5 години ранку. За вказаним фактом слідчим відділенням Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі поліція проводить розслідування за даним фактом та звертається до громадян, які стали свідками вказаної події або володіють інформацією, будь-якою інформацією корисною для слідства, прохання звертатись до Центрального відділу поліції або з телефоном 102. Валентина Гурова, Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці в ефірі UA1 та UA-Культура, UA-Українське радіо і телеканалу «Миколаїв-18» топ-кандидатів на пост президента матимуть змогу презентувати свої стратегії та відповісти на запитання експертів, політичних суперників і громадян у політичному ток-шоу «Зворотній відлік». У ці дні вечірні інформаційні випуски на нашому каналі змінять звичайний час свого виходу та з'являться в прямому ефірі о 17.00 та 20.50. Програма «Тема дня» виходитиме в ефір о 18.05. Прем'єра сьогодні о 18.30. 18 запрошених кандидатів в президенти. 6 запеклих дискусій. Ми починаємо «Зворотній відлік». Ведучий «Зворотного відліку» розповідає, в програмі візьмуть участь 18 кандидатів. Ми впевнені, що десь приблизно половина з цих кандидатів – це технічні кандидати. І саме тому ми вирішили зосередитись на 18 основних кандидатах. І ми будемо вимірювати їх рейтинг за допомогою соцдосліджень тих центрів, яким ми довіряємо. І саме тому ми згрупували всіх цих 18 кандидатів у такі собі трійки. За словами ведучої Мирослави Барчук, програму поділять на три тематичні блоки. Це нацбезпека, зовнішня політика та законодавчі ініціативи. У кожному блоці кожен кандидат буде мати перше 1,5 хвилини на представлення своєї стратегії. Друге, його колеги будуть ставити йому запитання, ми будемо ставити запитання, наші експерти будуть ставити запитання, зокрема, представники виборчої ради UA. Буде перевіряти VoxCheck, буде перевіряти правдивість сказаного. Ну і, звичайно, ми будемо модераторами і теж будемо ставити запитання. Також в програмі буде рубрика «Запитання з регіонів». Журналісти Суспільного взяли запитання з кожного регіону України, з різних міст, навіть включно з окупованими територіями. І кандидат буде вибирати сам регіон, з якого він хоче отримати запитання. У нас є експерти, і саме експертам я хотів би задати питання. Пересічний глядач, українець, він дуже розчарувався в політиках. І я його розумію. Але ж треба розуміти, що політики відрізняються від політиків. І треба розуміти, що не всі кошки сірі. Хтось заслуговує на увагу, хтось не заслуговує на увагу. І ось відділити популістів від тих, хто готовий розмовляти про майбутнє
дуже зосереджено. Це, мабуть, одне із завдань цих дебатів. Керівник проєкту Катерина Фаленюк пояснює, чому програму назвали «Зворотний відлік». Все в нас пов'язано з часом, який начебто спливає. І кандидати мають вкластися в цей час. Тому відлік, звичайно, зрозуміло чому. І ще «Зворотний відлік» має більш метафізичний сенс, тому що відлік, коли спливає, має щось відбутися. Тобто це від слів до справ. І ми сподіваємося, що якраз наша програма допоможе, призведе до того, що кандидати, які до нас приходять, виконують всі свої обіцянки. Павло Казарін каже, роль ведучих у програмі буде схожою до функції рефері. Повинен слідкувати за таймінгом та за тим, щоб бійці вони не били один одного по потилиці, наприклад. А суспільство вимагає реслінгу від будь-якого ток-шоу. А реслінг, як ви пам'ятаєте, це той двобій, коли рефері може взяти там стілець та розтрощити його об спини бійців. Ми будемо робити щось посередині. Програма виходитиме щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці. Тарас Себастянович, Юлія Стріжалко, новини на Першому. Це був «Зворотній відлік». Ми будемо чекати наступної зустрічі. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного вечора. Наступний випуск новин дивіться о 20:50.